Вітаю! Сьогодні 4 квітня, Трускавець, Україна. У нас нарешті закінчилися дощі, чудова погода, тепло. І я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. В лісі у нас часто можна зустріти дику алечу, зазвичай жовту, та червона також зустрічається. Який тут зараз аромат стоїть, ви навіть не уявляєте. Ліс зараз просто неймовірний, наповнений квітами, ароматами весни, таким веселим співом птахів. Окрім цього, в лісі зараз повно смаколиків на любий смак. По-перше, це весняні гриби. У нас це саркосцифа, в цьому році їх дуже рясно. Якщо ви давно мріяли позбирати саркосцифу, я із задоволенням запрошую вас на лісові прогулянки, які я буду проводити весь квітень, кожної п'ятниці, суботи та неділі. Якщо вам цікаво, то можете знайти інформацію в описі під відео. Також, окрім весняних грибів, можна також назбирати собі салатної зелені. І також на любий смак. Наприклад, яглицю. Вона зараз просто в ідеальному стані, щоб її збирати. Соковита, ніжна. Якщо ви полюбляєте смак моркви, селери, то, гадаю, вам ця рослина сподобається. Якщо ж вам до смаку пікантна гірчинка, тоді вам може сподобатися жовтяниця. Пшінку весняну раніше активно додавали до перших страв навесні, варили зелені борщі. Але треба пам'ятати, що цю рослинку варто використовувати до цвітіння, бо потім вона накопичує алкалоїди, які можуть призвести до отруєння. Тому завжди варто її відварювати. Після активного сезону дощів почали зростати вушка аурикулярія вухоподібна. Сьогодні я їх збирати не буду, а от діти зазвичай полюбляють смакувати квіточками медунки. Вони солодкуваті, бо містять багато нектару. Але насправді в неї можна їсти не тільки квіточки, а повністю всю рослинку. Вона дуже соковита і має такий трохи горіховий смак. Також з невеликою гірчинкою і смаком моркви петрушки бугила лісова. Гарна салатна рослинка. Анемона дібравна, наче таким білим покривалом, вкриває навесні майже всі наші ліси. Аромат в неї тонкий і дуже-дуже ніжний, ледь вловимий. Як бачите, в лісі майже нема вітру, а вона настільки тендітна, що хитається. Уявіть, коли тут вітер більш сильніший. І це наче море таке біле в лісі. Навесні майже всі квітучі первоцвіти є отруйними. Виключення – це медунка, яку я вам вже показувала, а також первоцвіт весняний. Також має дуже ніжні квіти. Їстівне в цій рослинці повністю вся верхня частина. Стебло, квіти, листочки, дуже вітамінна. Як виявилося, вітаміну С найбільше міститься в рослині, коли вона всередині цвітіння. Тобто, наприклад, от як зараз. І що саме цікаве, в цих стеблинках вітаміну С більше, ніж в листочку. І вітаміну С багато також і в квітах. І порахували, що насправді, щоб отримати денну дозу вітаміну С, потрібно з'їсти не 1-2 листочка, а десь приблизно 20. Первоцвіт має такий доволі специфічний вкус, трохи гірчить, а смак в нього такий, знаєте, мікстури. Якщо ви пробували,
Також в цих листочках і каротин. Квіти їстівні, смачні. І квіти первоцвіта, як і медунки, можна зацукрювати і прикрашати ними випічку. Сьогодні в мене мета не стільки позбирати саркосцифи, скільки весняної молодої зелені. Бо, як я казала, в нас майже тиждень йшли дощі. Бачите, яке тут болото. Зараз буду уважно переходити. Я лишала галявину з саркосцифою. Сподівалася її десь 20 березня позбирати, але, на жаль, у нас тоді снігу було дуже багато. І от зараз ми з вами йдемо перевірити, в якому стані та саркосцифа. І також в цьому місці дуже багато яглиці, кропиви, підмаренника. Все це позбираємо і будемо готувати, як зазвичай, нову, цікаву та корисну страву. Яку красу я там бачу. Ходімо, зараз я вам покажу. Це старенька чорна бузина і просто неймовірна кількість аурикулярії вухоподібної. Вона молоденька. Люблю цей грибочок. Для мене він салатний. Донька моя, наприклад, не любить салати взагалі. В неї тільки декілька, які вона може салати їсти. А от аурикулярію вона полюбляє просто в сирому вигляді. Такий грибочок, чимось схожий на хрящик, але який добре жується. Також має багато корисних властивостей. І з приводу цього є багато наукових досліджень. Звісно ж, вам цікаво, які саме корисні властивості має цей грибок. По-перше, як і більшість грибів, містить полісахариди, які мають протиракову активність. Конкретно аурикулярія вухоподібна проти саркоми. Також аурикулярія має гіпоглікемічні властивості. Тобто вона знижує рівень інсуліну, глюкози в плазмі крові і рівню глюкози в сечі. Також цей гриб має здатність блокувати згортання крові і перешкоджає тромбоутворенню. Тому ці гриби радять вживати на постійній основі в їжу літнім людям для профілактики серцево-судинних захворювань, атеросклерозу. Зараз цю аурикулярію з великим задоволенням з'їм тут в лісі. Зріжу ось так місце кріплення до деревини. В нас тільки пройшли дощі, тому вважаємо, що гриб помили. Ніякого смаку він не має. Просто така, знаєте, хрустка желейка. Мені подобається така консистенція. Взагалі я люблю і тримелу помаранчеву, і оксидії. Як на мене, цікаві недооцінені гриби. Тому що містять в собі амінокислоти, білки, також вітаміни. Конкретно цей грибочок містить в собі кальцій та залізо. Також багато полісахаридів, які, як ми вже з вами поговорили, мають і протиракову активність, також і противірусну активність, але не настільки виражену, як, наприклад, у трометиса різнобарвного або у гриба барана майтаке, або фламуліни. Також антиоксиданти. Взагалі гриби – чудова профілактика літніх хвороб, деменції, Паркінсона. І, як ми вже з'ясували, також серцево-судинних захворювань і атеросклерозу. Ще один смаколик весняного лісу – це гриб тримела помаранчева. Якраз після дощів їх є шанси знайти. Вона маленька, одинична, тому цю желейку я з'їм відразу. А якщо в нас знову будуть дощі, а вони будуть, ось скільки буде цієї тримели. Вона також смаку ніякого не має. І якщо вушка в нас більш хрящуваті, то тримела помаранчева, вона взагалі така, як мармеладка. Покажу вам, як на ранній стадії виглядає гадючник в'язолистий або таволга.
Це більш лікарська рослина, ніж їстівна, але в їжу її можна вживати. Молоде листя, також квіти. Але частіше просто заварюють чай. Якщо ви хоч раз нюхали цю рослину або куштували, ви розумієте, наскільки в неї специфічний та насичений смак саліцилатів. Мені не зовсім зрозуміло, як її порівнюють з ваніллю. Але в невеликій кількості ось такі листочки можна додавати до салатів. Вони, до речі, якщо не звертати увагу на такий аромат і яскравий смак, вони не гірчать, соковиті. Мають ось такого бордового кольору стеблинку. І чому в'язолисте? Тому що, бачите, оці листочки, вони схожі на лист в'яза. Ну, звісно, окрім верхнього, який трійчастий. Він більше на листочок клена схожий забудовою. Ось така гарна, цікава, дійсно дуже лікувальна рослинка. І, до речі, якщо ви вжалилися кропивою, то можна натерти листочком те місце і воно знеболиться. І так само квіти. А також комахи не полюбляють цей запах. В сезон, коли дуже багато комарів, можна обличчя та руки намазати цією травою. Звісно, одяг ви не намастите, бо буде весь ваш одяг зеленим. На півгодини вистачає, але в час, коли дуже багато цих комах, то і репеленти діють не більше півгодини. Зараз збираю молоду яглицю. Ось це також яглиця, такі листочки не варто збирати. Вони вже навіть і не так апетитно виглядають, правда? Якось ці ще згорнуті, салатові. У яглиці на стеблинці завжди має бути ось така виїмка характерна. І сама форма листочка, вона нагадує гусячу лапку. Дуже багато вітамінами, мікро-макроелементами. А також її рекомендують вживати при подагрі. Насправді їстівних рослин дуже багато. І тут я раджу обирати не з того, що найбільш корисне, що найбільш вітамінне, а чи смачно вам, чи не смачно. Щоб ви з задоволенням вводили ці рослини в ваш повсякденний раціон. І повірте, це буде корисно. Не обов'язково знати 20, 30, 50, 100 видів їстівних рослин. Ви можете вживати 3 види, і це вже буде великий плюс. Будьте уважні, зараз в лісі зустрічається доволі багато жаб, тому що в них зараз такий брачний сезон. Просто щоб на них не наступити та й не налякатися самому, тому будьте уважні. Також будьте уважні, коли ви підходите до таких куп наваленої деревини. Намагайтеся якнайбільше шуміти, тому що саме в таких місцях можуть бути змії, якщо вони, звісно, є. В наших лісах змій майже немає, але інколи зустрічаються. Пам'ятайте, що насправді вони бояться нас так само, як і ми їх. Дивіться, яке вушко величезне, яке гарне. Після дощів понабухала ексідія чорніюча. Гарний їстівний гриб. Збирати сьогодні не буду, тому що просто не маю часу, щоб ще її готувати. І взагалі, я гадаю, що ви раціонально відноситеся до збиральництва і збираєте тільки стільки, скільки вам потрібно. Аурикулярії дійсно після дощів дуже багато в лісі. Тому, якщо мрієте її позбирати, звертайтеся до мене на лісові прогулянки. А ось і моя нарешті галявина з саркосцифою. Як бачите, її тут багато. Нічого їй не сталося, тому що саркосцифа – це гриб, який зростає не дуже швидко і, відповідно, і псується не дуже швидко. Тому, якщо ви багато назбираєте, ви можете замочити та поставити на ніч у холодильник і потім дочистити її. Нічого
з цим грибочком не станеться. А навпаки, бруд буде тільки зручніше відчищатися. Зараз я трохи позбираю, що в мене в планах позбирати кропиву, і потім вже покажу вам свій результат. Оце налякало мене щойно ця жабка, як стрибнула від мене. Тому будьте уважні. Ось тут дуже гарна саркосцифа, просто не можу вам її не показати. Просто букетиками зростає. Доволі крупні екземпляри, на відміну тих, що я щойно збирала. Бачите, зростає на мертвій деревині листяних порід дерев. Зазвичай полюбляє дуб, березу, клен, липу. Кропива ще трохи підросла. Тут такі дуже великі зарості. І зараз назбираю. Ось і добігла сьогоднішня прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Першою справою завжди потрібно займатися рослинами, бо вони в'януть. У воду я додаю перекис водню, на око лью. У воді від перекису нам потрібні його бактерицидні властивості. І сюди викладаю рослинки, лишаю хвилин на 20. Гриби я також замочую. Гриби я не планую їсти сирими, тому перекис водню я сюди не додаю. Я вже не стала вам показувати, як я чищу саркосцифу. В принципі, в кожному відео я це показую. І хоча здається, що грибочків тут багато, але вони легенькі, тут максимум грамів 150. І тепер я їх посмажу на вершковому маслі. Саркосцифу довго смажити не потрібно, нічого в ній отруйного немає. Нам потрібно її посмажити максимум хвилин 10, поки не випарується зайва волога. Потім посолити та поперчити за смаком. Для 2 страв мені знадобиться кропива. Я її вже помила. Тут приблизно 200 грамів, і тепер потрібно залити її на 3 хвилини окропом. Тепер кропиву перекладаю в холодну воду. І тепер добре її відтискаю. Першою стравою буде вершкова картопля з грибами та кропивою. І для цього я нарізану картоплю заливаю нашим відваром. Якщо ви не будете з нього готувати, ним можна помити волосся, сполоснути. І ставлю на плиту. І поки вариться картопля, приготуємо такий соус, намазку, паштет з кропиви. І нам ще авокадо знадобиться. Приблизно половину кропиви я беру для цього. І трішечки наріжу, щоб було зручніше подрібнювати блендером. Звісно, кропиву можна і не обдавати укропом, але я для себе вирішила, що все ж таки, якщо ми хочемо зберегти побільше вітаміну С, треба обдавати. Тому що всі рослини містять в собі такий фермент аскорбіназу, який відповідає за руйнацію вітаміна С при ушкодженні клітин. І коли ми нарізаємо або подрібнюємо блендером, то тоді вступає в реакцію ця аскорбіназа і дуже швидко починає руйнуватися вітамін С. Але вона не термостабільна. І тому, якщо ми обдаємо укропом, то фермент цей руйнується і вітамін С зберігається. Також, коли ми обдаємо кропиву укропом, у нас тоді буде більш такий гарний зелений колір нашої страви. Звісно, це не головне, але все рівно це важливо, як виглядає наша страва. Так, щось не дуже в мене таке авокадо, але зараз щось з нього гарне
ложкою візьмемо. Можна додати лимонний сік, у мене от майже чайна ложка оцту заличі, трохи солі. І сюди можна додати часник, але мене донька попросила саме в цей паштет часник не додавати. І тепер подрібнюю блендером до однорідної такої пасти. Ось така намазка виходить. Якщо не дуже потужний блендер, то може лишитися, от як в мене, трохи волокна від кропиви. І тоді краще використовувати тільки листочки, без стеблинок. І тепер приготую канапки. Донька захотіла, щоб часником я намастила саме грінки. Дуже ніжний смак, кропива взагалі не відчувається, більше відчувається авокадо. І в такому вигляді можна з легкістю з'їсти 50-100 грамів кропиви, ніж, наприклад, як в сирому вигляді. Зверху я тепер викладу гарні грибочки саркосцифи. У мене Мирослава їх обожнює смаженими. У мене ще є підмаренник чіпкий. Я вже не стала вам його показувати, як збирала. Дуже смачні квіти у первоцвіта, вони не гірчать. І ось такі прості в приготуванні, але дуже ефектні, смачні та вітамінні канапки виходять. Картопля майже готова. Тепер я додаю сюди гриби, солю за смаком. Та додаю вершки. Картопля вже приготувалася, і тепер я додаю кропиву подрібнену і вимикаю плиту. І тепер готуємо звичайний весняний салат з зелені, капусти та редисочки. Зелень молода, тому я її дуже дрібнити не буду. Трохи солі та заправляю олією. Таку вершкову картоплю можна приготувати не обов'язково з грибами, можна просто з кропивою. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!